перший тур президентських виборів. Про що свідчать його тенденції і наскільки запеклою буде подальша боротьба кандидатів? Фінансування виборчих кампаній кандидатів у президенти України, ким наповнювалися виборчі фонди і яких масштабів вони набули в порівнянні з минулими кампаніями? Кримська сюїта, як за допомогою культурних проєктів нагадувати суспільству про важливі теми? Про ці важливі та актуальні теми продовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас. Нагадую, що працюємо разом з вами у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати, як завжди, безкоштовно за номером 0800 50 13 66. І маєте таку нагоду ставити запитання гостям нашої студії і отримувати на них кваліфіковані відповіді. Тож чекаємо на ваші дзвіночки. Розпочинаємо наш ефір, звісно, з найгарячішої виборчої теми. В нашій студії Олег Саакян, політолог. І спочатку нагадаємо, що... Вітаю. За даними Центральної виборчої комісії, 83,28% вже опрацьовано протоколів по Україні. І за даними цих протоколів, 30,37% проголосували за Володимира Зеленського, 16,2% за Петра Порошенка і 13,27% за Юлію Тимошенко. Ось такі дані. І якщо говорити взагалі про рейтинги, так ще від учора, згідно з екзитполами, так приблизно такі саме були тенденції. І, до речі, багато політичних експертів відзначають, що ну ледь не вперше так дані всіх майже екзитполів дійсно збіглися за своїми тенденціями, що кажуть позитивний знак. Чому? Ну, тому що це говорить про те, що все ж таки взаємоконтроль і повищена конкурентність створюють іншу якість. Хоча, направду, потрібно все ж таки бути об'єктивними, що в цих навіть екзитполах, в залежності від того, хто є замовником, все ж таки певні відмінності цифр з'являлися. І от їх залежність від того, хто власник, а хто замовник, перепрошую, цих досліджень, зокрема екзитполів, вона наштовхує на думки, що, на жаль, не все може бути прямо 100%, але, тим не менш, очевидно, що якість досліджень, якість екзитполів, вона набагато виросла за останні цикли електоральні, і зараз ми бачимо вже достатньо гідний рівень, і дійсно те, що сходяться цифри, це хороший показник. І от, до речі, чому, на вашу думку, так багато шоку наразі в соціальних мережах, в інформаційному просторі від того, власне, які кандидати на сьогоднішній день можуть потрапити у другий тур. Тобто ми говоримо про Володимира Зеленського, ми говоримо про Петра Порошенка. Якщо нічого кардинально не зміниться, вже достаточно підрахунку голосів. Були ж дані соціологічних досліджень, вони були вже досить давно, так, і вони щоразу підтверджували, що ці тенденції були і раніше. Все ж таки, соціологія – це наука, і якщо соціологічні дослідження є незалежним, то воно про такі тенденції і свідчило, що наразі так сильно шокувало наше суспільство. Ну, перш за все, дослідження в нас було дуже багато і наприкінці кампанії взагалі безпрецедентно велика кількість досліджень, тому що багато в чому вони використовувалися як інструмент формування громадської думки. Да, якщо взяти не політичні соціологічні дослідження, то в них, в принципі, ситуація трішки виглядала інакше, ніж ми зараз бачимо. Там і підтримка Зеленського трішки менша в цих дослідженнях, там підтримка Тимошенко вища, ніж у Порошенка, наприклад. І Порошенко там на третьому місці, плюс були різні дослідження, в яких навпаки навіть президент змагався там за третє місце, вже не кажучи про друге. І зараз ми бачимо трішки інакші результати. Я думаю, що перше, людей здивувала висока підтримка Зеленського, яка багато в чому викликана саме протистоянням, протестом до старої еліти в цілому, і не очікували, що саме така велика кількість людей побачить в Зеленському можливість цього протесту. А по-друге, здивовані місцями Тимошенко і Порошенко, що за даними ЦВК, на сьогоднішній момент все ще тримає лідерство Петро Олексійович, плюс екзитполи дають йому друге місце з незначним, але відривом від Юлії Володимирівни Тимошенко. В цій ситуації частина виборців, само собою, здивовані і обурені ситуацією. Чому так відбулося? Очевидно, що дослідження показували суспільні настрої. Перш за все, дослідження завжди показує на певний період часу. Причому за певною ситуацією серед конкретних певних людей. Це, знаєте, як дослідження, там аналіз крові, умовно, соціологічні дослідження. Там багато показників, десятки, які
самі по собі цифри вирвати з контексту не можна, їх потрібно інтерпретувати правильно. Звісно, ви можете взяти один показник і подивитися, скільки гемоглобіну, скільки там рівень підтримки того чи іншого кандидата. Але загальну картинку він вам не дасть. Це питання інтерпретації, фаховості. І тоді, коли ви інтерпретуєте, ви розумієте, що є ціла низка показників, які впливають на кінечний рівень підтримки кандидата. Там як мінімум 5-6 показників інтегрально потрібно плюсовувати, відмінусовувати з певними формами для того, щоб отримати реальний рівень підтримки, а не рівень симпатії. І ці дослідження, вони показували з певним лагом в часі всю цю ситуацію. А в останній момент ми побачили цілу низку соціальних виплат, які були зроблені, плюс ніколи дослідження ці вам не покажуть мережу. Тобто сітки, які використовуються не як фальсифікація останнього дня, а як підготовка заздалегідь потрібного результату виборів. І тому зараз, звісно, в суспільстві дуже серйозний дисонанс. Частина суспільства не очікувала, що Зеленський набере такий відсоток, частина суспільства не очікувала, що Петро Олексійович потрапив у другий тур. І відповідно, ми бачимо доволі серйозну поляризацію і дискусії на грані фолу, коли симпатики тих чи інших політиків, зокрема, так названі в соціальній мережі, скажімо, порохоботи, на сьогоднішній день піднімають градус дискусії. Причому в цьому є чітка політтехнологія, тому що якщо ми візьмемо зараз моделювання другого туру, то Петро Олексійович програє Зеленському за лінійною ситуацією. Відповідно, потрібно виходити з наявного сценарію, його розірвати, змінити цей сценарій. І для Петра Олексійовича один з таких можливих сценаріїв був би технологія осадженої фортеці, мілітаризація дискурсу, підняття безпекової істерії для того, щоб з'являтися в костюмі, в погонах, в статусі головнокомандуючого, не кандидата, а президента головнокомандуючого, з'являтися в медіа по темі безпеці. Таким чином, медіа не зможуть проігнорувати, кому вони не належали, яка позиція в них не була. Президента у разі безпекових загроз вони зобов'язані показувати фактично, інакше їх суспільство не зрозуміє. І в цій позиції набагато легше контрастно критикувати Зеленського за його, ну, без перебільшення, зеленість в цьому питанні. І вчора, так, ми під час виступу Петра Порошенка вже в штабі безпосередньо чули теж таку досить... Прямі нападки, звідувачені. Не дуже приємну лексику в бік свого опонента, так, але це ж не спрацювало. У Петра Порошенка були такі можливості і до цього, так, і власне він їх використовував, чи не використовував, це вже інша тема, але ж це не спрацювало. Ми бачимо, що на виборців діють якісь інші аргументи. Які? Ну, дивіться, а воно частково не спрацювало, а частково спрацювало. Спрацювало там, де ми бачимо, що у Петра Олексійовича рівень підтримки, певно, все ж таки в суспільстві піднявся, і частина з нього голосувала саме як та недопущення гіршого сценарію. Ну, зрозуміли слої, але ми все ж таки голосуємо. Частина голосувала ядерного виборця, які дійсно переконані в тому, що Петро Олексійович – це той найкращий вибір, який є, і це його переконані ядерний електорат, стосовно якого, яка б інформація не була, корупційна тощо, вони її не сприймуть, тому що вони голосують за Петра Олексійовича. І так є у кожного кандидата, є оцей ядерний електорат, окрім Зеленського. У Зеленського ядерного електорату на сьогоднішній день не прослідковується, хоча він може зародитися під час цієї виборчої кампанії, тому що в нього просто не було виборів до цього. В нього немає цього костяка, на який можна спертися. Тому в нього таке дуже ситуативна підтримка. І це ризик перед другим туром, до речі, який може стати як сильною стороною, так і слабкою. Але, тим не менш, заяви Петра Олексійовича, робота лідерів суспільної думки, які працюють з ним, показують, що зараз вже йде тренд на підвищення цього градусу. І на фінішній прямі, коли вибір є між двох, а не між 39, набагато легше створити позицію «свій-чужий». Бо в ситуації, коли або я, або Путін переможе, ну, всі розуміють, що береш 39 кандидатів, ну і явно не всі вони є Путін. А якщо беручи за увагу, що не тільки один опонент, а три, а в широкому сенсі було взагалі 5 людей, які могли би претендувати на друге місце, і не факт, що більше одного з них взагалі можна асоціювати якимось чином з Путіним, то в цих умовах ця технологія була такою вистрілом в повітря і заділ якраз на другий тур, в якому чи то з Зеленським Петро Олексійович виходив би, чи то він виходив би з Тимошенко. В будь-якому разі ця технологія йому дозволяла би чітко артикулювати і заявити, що от я свій, а це ворог. І точка, і відрізати. Це і буде робитися зараз. Ще під час передвиборчої кампанії вони були присутніми. Давайте послухаємо наших глядачів. Будь ласка, представтеся, звідки ви і ставте своє запитання нашому гостю. Слухаємо вас. Але поки не чуємо. Доброго дня. Вітаємо. Вітаємо. Дмитро, я хотів вам сказати, чому голосували за Зеленського. Він несколько разів був в АТО з концертами, два рази серйозно попадав під обстріл, щоб ви знали.
знали на всякий випадок. І коли поливають його просто грязю, знаєте, людина теж кое-що бачила, і він на нормальних проєвропейських, проукраїнських позиціях. А звідки у вас ця інформація, що він їздив до зони АТО? Звідки вона у вас, ця інформація? Ну, в мене були там два однокласника, які прийшли, як кажуть, оттуда і розказували, що він там був. І вони вам про це розповіли. Дякуємо. Так. Так, дякуємо. Ну, інформація стосовно того, що пан Зеленський дав концерти на передовій, зокрема, на лінії фронту, ну, це дійсно правда, і вона є, має своє підтвердження. А отут якраз розкривається феномен того, що чим більше критикували Зеленського, тим більше зростала його підтримка. Чому? Тому що Зеленський фактично це такий віртуальний кандидат, якого кожен міг наділити тими якостями і властивостями, які він хотів побачити. Чим менше казав Зеленський, чим більше він не розвіртуалізовувався, а залишав ситуальність, тим більше була можливість його підтримки. Як тільки Зеленський починав говорити конкретику, то ризики того, що частина його виборця, потенційного симпатика, відпаде, тому що скаже, а я-то думав Вова інакший, а я-то думав це Голобородько, був дуже серйозний. І от їм вдалося протримати цю інтригу, цю віртуальність, завдяки цьому багато в чому втримати, але знову ж таки і багато чим зусиллями його критики. Бо другий момент, в ньому виборець бачив інструмент для покарання старих еліт, старих політиків. Ну, така собі помста чи злий жарт, в якому списку казала, ах, ви його критикуєте, а от ми вам зараз влаштуємо, от ми оберемо Вову і подивимось, як ви будете з цим жити. Над ким це злий жарт? Над політиками, над старими, чи над суспільством, чи над вибором в Україні, поки що залишається відкритим питання, ми це побачимо з часу, ми зможемо оцінити з висоти часу, який пройде. Але очевидно, що мотивацією було для значної частини суспільства саме контрелітарний протест супроти старої еліти, яку вони хотіли таким чином провчити і покарати. Але можна почути ще, наприклад, такі думки, що це, от, наприклад, помста пана Коломойського за Приватбанк, наприклад, так? І так далі. Наскільки взагалі варто серйозно зараз замислитися над тим, наскільки Україна може бути переподілена між олігархами, будемо називати речі своїми іменами, але в якийсь інший спосіб, як у разі перемоги Зеленського. Дивіться, перш за все, потрібно розуміти, що вплив Коломойська, як на мене, на Зеленського прибільшений значно. А це скоріше партнери, в яких є взаємозворотній зв'язок. Це набагато сильніше. Якщо є залежність в обидва боки, то це не одностороння, в якій хтось зацікавлений в збереженні, а хтось зацікавлений її розірвати. Да? Все набагато може бути з точки зору впливовості, навіть сильніше, але все ж таки це суб'єктний вплив. Так само, як Зеленського є комунікації з іншими бізнесменами, іншими структурами, зокрема, він очолював, був генпродюсером Інтера, який належить іншим олігархам, і 100% якісь комунікації залишаються. Плюс він впізнавана людина, яка давала корпоративи для дуже багатьох представників українського естеблішменту, не повертається, як так сказати, еліти. Як для олігархічних груп, так і для політичних. Відповідно, я думаю, що з точки зору комунікації до нього приходили і хотіли скомунікуватися, а навіть не він. Тому тут, я думаю, перебільшувати неможливо. Хоча одним з батьків феномену Зеленського цілком можна назвати Коломойського через вплив медіагрупи 1+1, який був дуже серйозний і багато в чому, на якому базувалася впізнаваність і трансляція меседжів сам пана Зеленського, підготовка його медіаполі. А якщо говорити про наскільки олігархи зможуть перерозподілити ситуацію, ну, перш за все, ми бачимо, що зараз Україна розподілена. Просто одні олігархи були зміщені, і Коломойський мігрував, а інші олігархи посилилися. Да? Заходження Медведчука дуже активне в медіапростір, в бізнесовий простір. А посилення Ахметова після революційності достатньо серйозне. Я вже не буду казати про інші прізвища. Зрозуміло, що там аграрні виросли олігархи на державних дотаціях тощо. Тобто, фактично, так чи інакше, певний перерозподілення буде відбуватися за будь-яких обставин, тому що допущений перекос. Чи є зацікавленість в тому, щоб взагалі змінити правила гри, в яких олігархам не залишиться місце? Дуже серйозне питання. І я не певен, що це можливо зробити отак от з нахрапу. До того ж, я не бачу в цій царині пропозиції від пана Зеленського.
Я не бачу його програми політичної, я не бачу його кроків в цьому, для того, щоб я міг оцінити, наскільки це реалістично. З точки зору можливої перемоги Петра Олексійовича, ну, зрозуміло, що цей перекос, він був допущений саме Петром Олексійовичем, як приходом одного з олігархів, який багато в чому не став дотримуватись, скоріш за все, тих зобов'язань, які бралися на самому початку. І ми бачили оці от намагання провести деолігархізацію в сторону одного олігарха, фактично, з перерозподілом від нього ресурсів між іншими, для того, щоб домовитись про певні паритетні основи. Фактично, конструкція, яка була створена за часів Кучми, вона передбачала, що президент виступає арбітром між фінансово-промисловими групами. З приходом Порошенка цей баланс було розрушено. Відповідно, ми зараз маємо в стані полурозпаду олігархічну Україну. Ми маємо в стані напіврозпаду Україну пострадянську з усіма радянськими інституціями, практиками тощо. І ми маємо напівповсталу Україну сучасну. І оце то ситуація складних пологів, в яких на сьогоднішній день є всі ризики і загрози для виживання української держави, тому що це дуже складні пологи. Але ми розуміємо, що це процес народження чогось нового, якісно інакшого. І от між цим йде балансування. Хто зможе це забезпечити? Мені здається, що так чи інакше центр прийняття рішення переміститься в парламент. Якщо хто б це не переміг, чи це буде Петро Порошенко, чи це буде Зеленський, чи навіть якщо підрахують голоси і вийде пані Тимошенко, навіть за її перемоги все одно парламентські вибори, це буде другий Рубікон, навколо якого будуть ламати списи. Але от ви перед тим дуже так влучно зазначили, що Зеленському вдалося втримати цю підтримку, так, за рахунок того, в тому числі, що він зберігав віртуальність, певно, але ж надалі її зберігати не вдасться. От на що це може вплинути і наскільки тривалим може бути його політичне життя? Ну, воно може бути достатньо тривалим. Інша справа, що після великого очарування наступає велике розчарування, і нікуди від цього не подітися. Тримати суспільство весь час в тонусі і в очарованості неможливо. Якщо говорити про те, яким чином з ним працювати, то, скоріш за все, пану Зеленському прийдеться змінювати, трансформувати свій образ стрижки, змінювати стратегію виборчу, тому що оця віртуальність в другому турі вона не спрацює. Тому що всі сили Банкової будуть кинути на те, щоб ставити конкретні питання і змусити них відповідати Зеленського. Вже викликали на прямі дебати. До речі, які, я не певен, що можуть завершитися повним розгромом Зеленської перемоги президента, як очікують дуже багато глядачів. Бо пригадаємо дебати між Ющенко і Януковичем. Так, і як так, всі очікували, що Ющенко от зараз вже переміг фактично, а Янукович взяв, прийшов, і Янукович ще й виграв фактично ті дебати. Тому що очікування від Януковича були дуже занижені. Ніхто не очікував від нього якихось яскравих думок чи яскравих дискусій. А він підготувався. А Ющенко, очевидно, розслабився і не був готовий тримати удар. Тому тут також все неоднозначно. Але, скоріше за все, переорієнтовувати потрібно буде компанію з контрелітарною просто і підтримки Зеленського, всіх провчити, в такий собі антирефереум, чи референдум недовіри до Петра Олексійовича і до старої еліти в цілому. А в такому випадку це буде боротьба антирейтингів. Антирейтинг у президента сьогоднішнього набагато вищий, ніж у Зеленського. І в такому випадку Зеленський може акумулювати на собі більшу частину виборців, які голосували за інших кандидатів супроти Петра Олексійовича. Ще один телефонний дзвіночок встигнемо почути. Будь ласка, представтеся, звідки ви, і ставте своє запитання. Валентина з Харківської області. Вітаємо. Я б хотіла задати запитання. Яке мав право Петро Олексійович обзивати Зеленського маріонеткою Коломойського? Заривати шапки з жінок, хлопать по носу. Скажіть, будь ласка, хто ж тоді він? Маріонетка Путіна чи як? Ви об'ясніть. Дякуємо. Мені. Так, ми почули. У нас хвилинка просто залишається, будь ласка. Ну, я не думаю, що варто спускатися до рівня дискусії маріонеточності. Да? Очевидно, можна просто подивитися зв'язки, інтереси бізнесові тощо, і там стає все зрозуміло стосовно можливих зв'язків, які на сьогоднішній день проявляються. З приводу низького рівня політичної культури, ну, абсолютно вірно, це свідчить про нього. І багато в чому це викликає в суспільстві відразу, тому що, ну, це зухвалу, знаєте, взяти циницю. Якщо людина претендує на те, щоб бути президентом, або людина являється вже президентом, то вона не може опускатися до таких речей, інакше це виглядає дуже ганебно.
Інша справа, що на цих виборах було все абсолютно. І ми бачили, наприклад, зараз же по результатам ЦВК того ж самого, а повний тьоска Тимошенко, Тимошенко Юрій Вікторович, набирає вже 0,6, по-моєму, відсотка так, голосів. Набирає, так. Обганяючи і набираючи рівно стільки ж, скільки Роман Безсмертний, пані Богомолець, той же самий 50 Балашов. Да? Тобто люди, які впізнавані достатньо, вони разом втрьох набирають менше, ніж пан Юрій Тимошенко, якого ніхто не знав, ніхто не бачив толком. Тобто, на жаль, такі ганебні технології за гранью червоних ліній, вони на цих виборах присутні. І взагалі ці вибори, можна сказати, що вони відбувалися в характері боротьби за владу неполітичними методами. Що побачимо далі? Далі запекла боротьба. Другий тур буде жорсткий, буде мілітаризація дискурсу і нагнітання стерії від Петра Олексійовича, буде намагання цьому протистояти від пана Зеленського, буде підвищення градусу протесту суспільства до намагання закручувати гайки з боку Петра Олексійовича. Найближчі три тижні будуть цікавими, гарячими і багатими на загрози. Чи можливі дебати? От, чи так. Є вони ймовірними? Я думаю, що вони будуть. Що вони відбудуться, для Зеленського було правильно би прийти на ці дебати. І вони можуть стати цілком несподіванкою. Будемо відстежувати, звісно, що відбуватиметься і обговорювати обов'язково для наших глядачів у цій студії. Політолог Олег Саакян був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Ми рухаємося далі. І зараз подивимося рекламу, після чого повернемося до цієї студії з новим гостем, новою темою. Дочекайтеся.